Кропивницький завалило сміттям. Люди за послуги платять вчасно, ось вивозять непотріб через раз. Як наслідок, гори відходів, які розтягують тварини та розносить вітер. Скарги та навіть штрафи на ситуацію не впливають. Чому? Розбиралися наші кореспонденти. Переповнені контейнери, смердючі калюжі, залишки продуктів і пакети, які розносить вітер. Таку картину можна спостерігати чи не в кожному дворі міста. Во-первых, запах дуже плохий, во-вторых, дуже загрязнено, навіть не дуже приємно підходити. Жителі кажуть, за вивезення сміття розраховуються справно, а от послуг фактично не отримують. Комендант гуртожитку на вулиці Куценка показує платіжки. Все сплачено. При цьому баки вже кілька днів стоять завалені відходами. Поряд знаходиться дитячий садочок. І все летить туди. Вони до нас претензії пред'являють. Що вони, як ми вберемо? От ми вбрали, сложили. Вечором люди викидають вже сміття. Починає з жовтня прошлого року по 2-3 рази на місяць. Сміття не вивозиться. У приватному секторі немає контейнерів, тому пакети з відходами люди складають у визначених місцях. Кілька днів затримки з вивезенням і довкола справжнє звалище. Повинні двічі на неділю вивозити, але його не вивозять і раз у неділю. Ладно, був мороз, таке інше. Зараз іде тепло, весна. Можете собі уявити, що тут буде. Собаки, коти там і так далі, і запахи. Через те, що сміття вивозять нерегулярно, у місті бруд і антисанітарія, констатують спецінспектори. Лише з початку цього року через скарги містян склали півсотні адмінпротоколів, однак штрафи не діють. Лише після того, як піднімаєш бум в соцмережах і в ЗМІ, підприємство «Екостайл» шевелиться. Тому що так вони палець об палець не б'ють. Вони розказують про те, що сніг їм заважає. Вони розказують про те, що десь заїзду немає. Вони розказують про те, що у них машина поламалася. І так постійно, систематично. Вивезенням сміття у місті займається приватне підприємство, яке фактично є монополістом. Ми приїхали в офіс компанії, але керівників на місці не застали. Не відповідають вони й на телефонні дзвінки. На офіційному сайті затримки пояснюють технічними несправностями машин. У мерії кажуть, якщо підприємство не налагодить якісну роботу, розглянуть варіанти створення комунального підприємства. Гліб Гаврилов, Олена Бринза, Володимир Кувакін, телеканал «Інтер», Кропивницький.